Затримати дихання, аби не знепритомніти від смороду, доводиться, аби пройти підземним переходом під мостом на набережній у Кропивницькому. Сюди люди приходять справляти нужду, адже громадські вбирали на місто всього три. Одна із них у середмісті у центральному сквері. Йдемо туди. На цих кадрах єдиний громадський туалет у центрі Кропивницького. Він працює уже кілька десятків років, його періодично зачиняють на ремонт, трохи осучаснюють. Нині ціна за те, щоб справити нужду – 3 гривні. Доброго дня. Можна, будь ласка. Лідія Барська підміняє основного працівника міської громадської вбиральні, пояснює, у вартість послуги входить прибирання, придбання дезасобів і туалетного паперу. Каже, за день справити нужду приходить з півсотні людей. Я знаю, скільки чоловік. До 50, буває і менше, по-разному. Містянини на камеру зізнаються, трапляється справити нужду в місті просто ніде. Особливо ввечері. Рятують у такій ситуації закутки. А попроситися у вбиральню ресторану чи кафе іноді соромляться. Кропивничанин Олексій Хмара на собі перевірив, чи доступні туалети не для працівників і не для клієнтів у різних закладах, у тому числі суд і навіть церкву. У нашому місті насправді є лише 4 варіанти, куди можна піти в туалет, не платячи зайвих грошей або платячи мінімальні. Перше – це піти в якусь установу, а проте там, ви знаєте, на вході маска, температури мірюють, всякі такі штуки, не всі хочуть і всі, деякі бояться просто людей. Другий варіант – це просто піти в так звану громадську вбиральню. Варіант третій – це скористатися вбиральнею заправки. А четвертий варіант – це піти в кафе-ресторан. У своєму експерименті кропивничанин перевірив 4 десятка різних закладів і установ. Пустили до вбиральні не всюди, тож Олексій Хмара зареєстрував петицію, в анотації зазначив, що ані жителі, ані гості обласного центру не мають повноцінної можливості вільно відвідати міські вбиральні та реалізувати базові людські потреби. Відтак закликав міську раду Кропивницького прийняти рішення про вільний доступ громадян до туалетів закладів громадського харчування. На сьогодні петицію підписало менше 7 десятків людей. Олена Данилишин, Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.